помічав останнім часом, перемін сталось багато і великих, і малих, і так. Рідних лиць бувало досить, вірних тем лунало вдосталь. Ти спитаєш чому, і я одразу ж тобі відповім. Я просто рахую, скільки було колись неприємних і дурних тем. Та й без них, ти знаєш, нудно. Це ненормально, коли все стабільно. Ми ж тільки люди і постійно змінюєм темп. Тому що в тебе має бути тільки без друг. Один, але надійний, тільки без друг. Старий швидко все так, болить голова, але є надія ще одна, тому що в тебе має бути тільки без друг. Один, але надійний, тільки без друг. Старий у біді вірний, тільки без друг. І я не буду робити тут ігри на слух. Напевно, тут всі знають, хто такий друг. І хтось називає тебе також. Ти без друг, тебе також. Тебе також. Тому що в тебе має бути тільки без друг. Добрий ранок, шановні радіослухачі. Ми раді вас всіх вітати в ранковому ефірі. Добрий ранок всі глядачі YouTube, які нас сьогодні бачать. Сьогодні ми маємо гостей в студії. Гваделупе Герера, суперінтендант Portland Public Schools. Він голова всіх шкіл округу Portland Public Schools. Good morning, Mr. Guadalupe Guerrero. We really appreciate your time today. You know, you're probably the busiest guy in Portland. Thank you for finding time today. And thank you for connecting with Ukrainian community of Portland, Oregon. And thank you for willing to help our community in those hard times that we all going through. We know that Russia invaded Ukraine, and a lot of people are impacted since a lot of community members, they have family in Ukraine. And thank you for caring about that. And I know you're going to carry today message to Ukrainian community of Portland, to families and to kids. Thank you. Good morning, and thank you so much for having me here this morning. Добрий ранок, і я дуже вдячний, що ви сьогодні мене тут маєте в цьому ефірі. So if you could tell us, please, what Portland public schools are doing today and what they try to do to help community members, families, and kids. Well, as a school superintendent, obviously our mission is to educate all of our children, and we have a beautiful diversity in our school district, and that includes the Slavic community. We have many Russian and Ukrainian families. Головна місія шкільної управи є в тому, щоб ми проводили навчання для наших дітей, які навчаються в шкільному окрузі, але так само я би хотів сказати, що ми маємо величезну громаду людей, які розмовляють українською, російською мовою, східноєвропейської громади, яка є в Портленд, Орегон. And while our mission is to make sure that we're educating our students academically,
we care deeply about our students' emotional health and В той самий час, коли ми дбаємо про те, щоб вчити дітей в шкільному окрузі, ми так само думаємо про те, щоб підтримувати емоційно людей в тих ситуаціях, через які вони проходять. And we recognize that many of our students and some of our employees, in fact, but certainly our families, they're struggling right now given the uncertainties of this conflict in Eastern Europe. Так само ми побачили, що багато дітей, так само багато працівників з громади і батьків, вони, на них вплинув той конфлікт, який зараз є в Східній Європі, в Україні, і ми шукаємо, чим ми можемо допомогти їм. Portland Public Schools is fortunate to host one of the country's only Russian immersion programs. Значить, управа шкіл міста Портленда має єдину в країні програму, яка навчає дітей російської мови. That program is hosted at Kelly Elementary School. I had the opportunity to be there yesterday. Ця програма є в Kelly Elementary School, це в початковій школі Kelly, і я мав вчора нагоду там бути в тій школі. And as I visited with students and I spoke with our teachers and parents, most of whom, the majority, are from Ukraine themselves. Я під час мого візиту вчора до Келли початкової школи я зустрівся з багатьма вчителями, я зустрівся з багатьма учнями в тій школі, а більшість з них є з України. I could feel, it was clearly evident, the concerns, the stress, the anxiety, recognizing that so many family, close family and friends are still in Ukraine right now at this time. Під час мого візиту я відчув те, що люди, які є в тій школі, вчителі, учні, вони відчувають той стрес і вони проходять через шалений стрес, через війну, яка є в Україні. Вони мають там рідних, вони вийшли з України і вони проходять через дуже важкі стресові випробовування. So while we're a public school system, we want to assure our families that our resources like counseling for students is available to them. Тому ми, як шкільна управа, як шкільний округ, дбаємо про те, щоб студенти мали доступ до консультантів і до всіх джерел, які має Portland Public Schools чи управа шкіл міста Портленда. And Portland Public Schools wants to do its part to help get the word out in sharing resources and hotlines and information that might be helpful to the community at this time. І управа шкіл міста Портленда, Portland Public Schools, хоче зробити все можливе, вжити всі джерела комунікації для того, щоб мати лінію, по якій ви можете передзвонити і розмовляти, і мати інші ресурси для того, щоб ви відчували, що ви сконтактовані з управою шкіл міста Портленда. So we will plan to collaborate with partners in the community, and as we learn of events, of resources, of phone numbers, we will post those. They will be translated on our district website, pps.net. А всі ці джерела, куди можна передзвонити, що ми робимо, ми можемо звернутися, ви можете звернутися до веб-сторінки Portland Public Schools, дуже легко запам'ятати, а це pps.net, pps.net. So I also appreciate fact, last night we have a meeting with the community leaders and the representative of Portland Public Schools was with us, who really provided to community leaders action items that already been done, action items that are pending, and on behalf of Ukrainian American Cultural Association of Oregon and Southwest Washington, that I am vice president of this organization. On behalf of our community leaders, I really want to appreciate all what you are doing for our community. We are touched by your support. We are touched by your willingness to help us, to be with us, and you are already with us. Not only in this studio, it's more beyond walls of this studio. And thank you very much for coming here. Once again, we have in our studio Mr. Guadalupe Guerrero, superintendent of Portland Public Schools. Значить, Гваделупе Герреро, він є головний чи голова управи публічних шкіл міста Портленда. And then a closing remark from you, please. I just want to make sure and share with
our broader community that Portland Public Schools stands with our families, with our students. We want to make sure to do our part. If we can serve as a conduit to get resources and communication out to the Ukrainian community, please count on us. Ми дуже дякуємо сім'ям, ми дякуємо нашим учням і, будь ласка, розраховуйте на нашу підтримку в ці складні часи. І ми вам дуже вдячні, і ми залишаємося поряд з вами і будемо вам допомагати. Thank you one more time. And I also would like to share that I got a lot of phone calls from different community leaders in different community states because we're trying to coordinate our work. And I brought example of our collaboration of our Ukrainian American Cultural Association of Oregon and Southwest Washington and Portland Public Schools. And today, nationwide, a lot of phone calls made and would be made to different school districts, even taking in consideration school district across the river. And we really gonna share what we are doing here and providing resources. And thank you for really, Mr. Guerrero, pioneering in this initiative. You were one of my first phone calls last morning, and within 24 hours we had a lot of actions and a lot would be done, and we really appreciate you. Thank you very much. Please Thank let you. us know how we can be helpful. We really appreciate that. Thank you. Всім дякую. І нагадаю, з нами в студії був Гваделупе Гереро, і він голова шкільного округу Portland Public Schools, де дуже багато учнів, чиї батьки з України, декотрі діти народилися в Україні, декотрі діти вже народилися в Сполучених Штатах. І сьогодні українська громада Портленду дуже вдячна пану Гереро за те, що він прийшов сьогодні. Дуже зайнята людина, але він сьогодні з нами і розказує, що школи Портленда роблять для того, щоб допомогти учням, допомогти родинам української громади, вихідцям з України. Дуже гарно дякую. Thank you very much. Thank you. You are listening to KXPD 1040 AM, Radio Slavic Family. В Adventist Health Portland мы верим в силу партнерства. Именно поэтому мы призваны заботиться о здоровье, вносить целостность и надежду в сообщество, которым мы служим. И теперь, когда мы стали партнером OHSU, наши пациенты имеют доступ к большему числу специалистов и более совершенному уходу, чем когда-либо прежде. Adventist Health и OHSU – тоже призвание.